В Одесі у начебто реабілітаційному центрі утримували людей проти їхньої волі. Група осіб під прикриттям громадської організації без жодних дозволів організувала незаконний бізнес, суть якого зводилася до ошукування близьких і родичів нарко- та алкозалежних людей. Введені в оману рекламою, вони зверталися до центру. Вартість курсу лікування становила від кількох тисяч до кількох десятків тисяч гривень. Отримавши гроші, злочинці примусово доставляли залежну людину в незаконний заклад і примусово її там утримували, не надаючи реальної допомоги. Нас не випускали ні на вулицю подышати, нічого. Заставляли працювати. Сказали, що все, ти тут на півгода сидиш. Отобрали телефони. Мені сказали, що я їду проходити томографію. І після цього їду домой. Я сів в машину і привезли мене в частний дом, в реп-центр. Я об этом не знаю, но насильно привезли. І там удержували мене почти два місяці. І то не давали зв'язуватися з рідними. Ми вирішились на цей центр тільки з благих намірень для свого дитини. Ті умови, які нам пропонував цей директор центру, вони оказались далеко не такими, якими він їх описував. Там не було чистої води. Я вже не говорю про те, що я узнала, яке там було питання і яке було відношення до них. Для меня оказалось это шоком. Меня удерживали в этом центре силой, оказывали физическое и моральное давление на меня. Я, помимо того, что беременна, мне нужна была медицинская помощь. Я себя плохо чувствовала. Помощи никакой медицинской не оказывали. Отмахивались рукой, говорили, ты притворяешься, тебе все кажется. Правоохоронці провели у центрі санкціонований обшук, під час якого вилучили документи, мобільні телефони, техніку, банківські картки, бейсбольні бити й інші речдоки. На момент візиту поліції на так званій реабілітації перебували декілька десятків осіб, включаючи неповнолітніх. Двоє організаторів підпільного бізнесу затримані, ще один у розшуку. На теперішній час встановлюються інші особи, причетні до вказаних злочинів. Наглядачі, охоронці, група з примусової доставки залежних. Двоє осіб, 33 та 37-річних жителів міста Одеси, затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їх дії слідством кваліфіковані за частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». За вказаний злочин передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Оцінка діям інших осіб, які утримували людей проти їх волі, буде надана в ході слідства.